Свого залізного окраслення, що був завезений зі Швейцарії, Сергій реєструє перше. Каже, має неабиякий досвід роботи в автомобільному бізнесі. Радіє тому, що процедура оформлення машини з часом лише спрощується. Набагато простіше. Глобально набагато. Бувало таке, що можна було одну автівку оформлювати півдня, а зараз протягом 40 хвилин це відбувається. Віднедавна процес оформлення став іще простішим. Покупець може відмовитися від отримання висновку експертної служби МВС. Виключення, якщо вживаний автомобіль було вперше ввезено з-за кордону. Тоді експертне дослідження, процедура обов'язково. Коштує послуга, як і раніше, 350 гривень. У нашого героя це перша реєстрація авто. Відтак Сергій проходить експертне дослідження. До того ж, самі експерти наголошують. Відмовляючись від оцінки фахівців, автовласник ризикує втратити набагато більше, ніж 350 гривень. На даний час разом з класичним перебиттям знаків номера кузова та двигуна злочинці використовують крупну вузлову заміну номерних деталей. Далі автомобілі були знищені, допустим, в результаті бойових дій. Залишилися в них документи. Залишились документи, залишився власник. У власника є бажання ці документи продати, у злочинців є бажання їх купити. Для того, щоб використати потім для легалізації транспорту, який був ввезений на територію України та не розмитнений, або легалізації транспорту, який був викрадений. Це лише одна з популярних злочинних схем, якими користуються шахраї на ринку авто. За перше півріччя 2023-го правоохоронці по всій країні зафіксували майже 400 автомобілів із підробленими ідентифікаційними номерами двигуна. Тож радять не економити на послугах експертів МВС або принаймні самостійно звертати увагу на явні ознаки злочину. Перше. Це видимі, власне, пошкодження ВІН-коду або дублюючих органів, тобто дублюючих табличок, наклейок того, що є на автомобілі як ідентифікатор. По-друге, це відсутність або ВІН-коду, або дублюючих цих табличок, або наклейок. Таких машин сотні, на жаль, таких машин навіть тисячі, і все одно громадянам треба бути пильними. Дублювання ідентифікаційних номерів на автомобілі – одна з нових послуг, яку можна отримати у сервісному центрі МВС. Це як фотографія в паспорті громадянина. Це літероцифрове позначення, в якому закодована вся інформація про цей транспортний засіб. Він наноситься на спеціальних маркувальних площадках. В разі якогось ДТП, не буду показувати на цьому автомобілі, в разі якогось ДТП, якоїсь корозії, угону, якщо номер прийшов в негодність і та не читається, то ми дублюємо його на спеціальних містах. Обладнання, за допомогою якого відбувається дублювання ідентифікаційного номеру, нині є лише у кількох містах України, від недавніх у Дніпрі. Зараз це буде літерне позначення «Слава Україні». Оцей апарат, сам маркувальник, апарат, наноситься на те місце, де буде наноситься номер. Це металева пластина. Зараз я вам продемонструю. Вартість послуги близько 10 тисяч гривень. Процес займає лічені секунди. Більше бумажна робота. Транспортний засіб перед тим, як маркувати, ми досліджуємо в повному обсязі. Тому, щоб преступники не могли скористуватися цими послугами, щоб кримінальний транспорт нам не підсунули. Вже у вересні провести реєстрацію автомобіля можна буде через інтернет, зазначають в МВС. Тоді на порталі «Дія» з'явиться новий розділ – онлайн-сервіс із реєстрації транспортних засобів. З Дніпра Олена Мандрюк, Роман Вишинов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.